Діти не можуть добратися до школи, а дорослі – на роботу. Так уже п'ятий місяць живуть три села на Волині. Люди кажуть, їх наче відрізали від світу. І це всього за 35 кілометрів від Луцька. У них забрали єдиний автобус, яким місцеві жителі могли доїхати до райцентру. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Майже 3 кілометри через болото пішки з важким наплічником. Так учні із Малого Окорська щодня дістаються на навчання у сусіднє село. Йдемо по цій дорозі, а тут дуже мокро. Поки дійдемо до школи, то черевики вже мокрі. Батьки кажуть, через таку відстань, яку долають пішки, діти часто хворіють. Учнів у цій школі всього 40 і шкільного автобуса немає. Діти повинні під'їжджати. Ми знаємо, за новим регламентом діти повинні 2,5 кілометри, і діти повинні їх бути підвіз. Коли був автотранспорт, то автобус сполучення транспортне Окорськ-Луцьк, це було без проблем. Але автобус їздити перестав. Без автобуса, який ходив тут двічі на день, залишилися майже 500 жителів трьох сіл – Малий Окорськ, Великий Окорськ та Квасовиця. Тепер місцевим нічим дістатися ані в лікарню, ані на роботу. Без машини, ну тяжко. От зараз, тільки що вона в нас робить вторчені, побігла 7 кілометрів. Побігла на роботу і 7 назад. На автобус можна сісти на трасі, що за 5 кілометрів. Якщо пощастить, хтось підвезе. Якось пан Іван, який тут вже за місцевого таксиста. Лікарню везу, там теж прививки. Тут нема нічого. Можливо їхати туречим. Їду завжди, відказую, як то людям. Селяни в розпачі. Дзвонив і туди, в район, щоб дали нам маршрутку. Обіцяли, нічого ми не добилися. Потім люди знов їздили по цю саму маршрутку. Нічого не можна добитися, нікому ми не потрібні, як люди. У сільраді пояснюють, у ці села їздив єдиний перевізник, але торік наприкінці листопада обласне управління транспорту розірвало договір. Хотів їздити, його просто з ним розірвали договір, з незрозумілих мені причин. Раз казали, що була скарга, скарги ніякої там не дали. Другий раз за неналежне сказали, за неналежне виконання своїх обов'язків. Як на мене, такого не було. Обласні чиновники пояснюють, на маршрут Луцьк-Малий Окорськ уже шукають нового перевізника, але поки ніхто їздити туди не зголошується. Був лист автостанції, що перевізник не виконує рейси. Бажаючих перевізників, претендентів по даному об'єкту не виявилося, конкурс не відбувся. В обласному управлінні транспорту обіцяють оголосити новий конкурс. Селяни ж вимагають забезпечити їм автобус якнайшвидше. Кажуть, ходити пішки вже не сила. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.